Hello, friendly, з вами Деніс Френлі. Що ж, так як я обіцяв, знімаємо реакцію на мамбу. Ось така мамба, це тут не знаю скільки штук. Треба подивитися, кіндер піде геть. Коротше, ось така мамба. Скільки штук не пише, це американська, та? Щось тут по не нашому та пише. Все не наше, коротше. Добре, о, видно вже. Раз, два, три, чотири штуки. Там посередині маленькі пластинки. Ну, зараз розберемося. Поїхали. Деніс Френі реагує. Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на жувальні цукерки. Я пам'ятаю, що це жувальні. Мамба, мамба, мамба. Коментарі не читаємо, бо я читав у кіндері. Ну, реакція про кіндер. А значить, в цьому відео не читаю. І до того ж, ну, там більше коментарів немає. Всі зачитав під у кіндері реакція, коментарі. Тому давайте відкривати. Ой, щось з'їв той кіндер просрочений. Щось мені не дуже добре. Добре, поїхали. Може від мамби мені 100% стане краще. Не знаю, може одну пачечку лишу на YouTube Short сьогодні. Напевно так і так. Поки що у мене 20 обмеження стоїть на YouTube Short. Типа не можна знімати YouTube Short до певного часу. Може в 10 годин вже появиться можливість. Бо, але я так беру, знімаю в Тіктоці. Тікток автоматично завантажується на телефон. З телефона зразу на Ютуб. Тому я так знімаю поки що. Але багато сьогодні зранку не зняв, бо я хочу, щоб ці великі відео вийшли на 10-10. Вийдуть, тоді я вже цей. Так. Тоді я вже познімаю шорти. Ну що ж, давайте оглянемо ці пачечки. Я зараз їх розкладу і ви мені подивитеся кожної з них. Ага, тут є 4 штуки. 4 штуки за 25 гривень. То значить, скільки одна штука? 5. Зараз порахуємо. 5, 10, 15, 5 гривень. Значить, одна штука 5 гривень коштує, виходить. Значить, ось така. Мені найбільше сподобалася полунична штука. Малинова. Така непогана. Вишнева. А тут нова. І апельсинова. Значить, апельсин, вишня, полуниця, малина. Поїхали. Поїхали, друзі, до реакції. Коротше. Добре, починаємо з малини. Поїхали, що це за вкусняшка, дізнаємось. А, в одній штуці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Шість штук, то це значить разом 15. Зараз мені трошки важко рахувати, зараз скажу вам так. Чекайте. Ну, знаю, що дві 12. Потім до 12 ми ще додаємо шестерочку. Це вже буде 3, так? 3 є 18 і ще 4. Додаємо 6. Ага, 24 штуки. Майже. Майже 25 гривень, тобто майже по гривні. По 2 гривні виходить. Вроді. По 25, вроді. Ну, вроді так. Ну, не знаю. Якщо я неправильно щось порахував, можете поправити в коментарях. Все, а ми з вами їмо. Я, напевно, лишу по одній, по дві на YouTube Short. З кожного смака. Так, поїхали. Ось така жуйка поїхала. Походу, її не треба виплювати, вона жовується. Поїхали. Угу. Угу. Смачна. Це взяв фруктову мамбу, там ще було з кока-колою. Якщо хочете, щоб я купив кока-колу, напишіть в коментарях, я куплю. Чим більше коментарів, тим я більше куплю. Мамба получає, народ. 9 балів. Так, а дата? А, до квітня 23, ще є час. Добре, беремо наступну малинову. Поїхали, народ. Малинка. Коротше, смачно. Наступна. Давайте я вам покажу. Ось така мамба. Малинова, бачите. Все, їмо.
їмо, язиком не плетемо. Ну, мушу якусь рему сказати у відео. Сьогодні йшов на базар це брати. Мокро, болото, фу, гедота. Доволі приємний смак. Добре, у нас ще три. Так що це раз, два, три, чотири штуки. Добре. Беру ще одну малину і дві на YouTube Short. Я лишу по дві кожного смака на YouTube Short. 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ще їмо і ті дві залишаємо на YouTube Short. Let's go! А, воно ж тут написало 4 на 6, 24. А що 4 на 6? Будні ж тут ці... Ааа, дійшло. Дивіться. Коробочків 4, всередині 6. Тоді, значить, множимо 4 на 6. Получається 24. Математика, ха. Добре, у нас лишається дві штуки. Лишаємо їх на YouTube Short. Добре, наступний смак я би хотів взяти апельсинку. Поїхали. Відкриваємо апельсинку. Апельсинку, тримай, синку. Добре, давайте їсти апельсинку. Я хочу, знаєте, щоб не зачепити апельсинку. Така красива з очима. Так, як я люблю. Мультик. Добре, теж лишаємо дві на YouTube Short і їмо. Ось така мамба з апельсином. Значить, оцінка, яка малині ми поставили, 9 балів. Тепер апельсині. Скільки я поставлю апельсині? Поїхали. Ого, важко щось відкривається. Значить, приліпалово. Ну, типа, прилипає. Та. Ось така апельсинова, let's go. Приємніша. Апельсину отримує 9 балів. Теж смачно, непогано. Мені все сподобалось. 9 балів. Такі справи. Everybody. Думаю, що тут таке намальовано. Мушля. Це, типа, камушек. Ну, перлина. Зрозуміло? Добре. The next. Ще одну, ще дві їмо. І дві лишаємо на шорт. Let's go. Я люблю жувачки, які треба жовувати, і вони самі жовуються, типу глотати. Бо, наприклад, ці орбіти,
Які там ще в нас є? Екліпси чи що там було? Я давно жувачки не купував. Такі жов. Ці, щоб запах поганий свій перекрити. То я такі не люблю. Довго жувати, потім випльовувати. Ні. Не пам'ятаю, які там ще жувачки є. На екліпсі, це ще було пару років назад екліпс. Які там ще жувачки у нас є? Блін, не пам'ятаю, чесно. Коротше, я люблю жовані, а орбіт не люблю. Учора, добре, жую і скажу. Вчора трохи зайшов у творчу студію. Знаєте, погортав то, що я знімав. Пройшовся трошки по контенту своєму, який я відео викладав у 17-му, 18-му, 19-му, 20-х роках. На початку 17-го класні контент. Ні, у 17-му взагалі-то досить непогані контент в мене виходив. Там скетчі, потім в кінці 17-го року виклав анімацію свою. В принципі, непоганий рік, реакції. В принципі, 17-й рік контент нормальний. 18-й рік, ну, початок теж непоганий влог Маланка. Там ще пара влогів, теж Маланка. Ну, далі повний крінж. Тобто, ну, мультики це круто. Але через те, що я перезаливав їх, я просто брав один той самий відео і перезаливав 5 разів. Через, ну, у тиждень десь 5 разів, 10, ну, дуже багато. І через це крінжово. Добре, що я зараз цей контент весь скрив, бо він повторний, та? І так само у 19-му році повторний контент. Там трошки я знімав більше, частіше, але все одно були перезаливи повторних відео раз. 20-й рік уже трошки там почав більше робити кожен день кліпи, але це знову під ті самі відео, які я знімав за 19-18 рік. Тобто це теж крінж. Того, що це один і той самий контент, просто музика інакше мінялась. Того, що, походу, той самий контент, та перезалив, можна сказати, майже той. І трошки було у 20-му вже теж, що я знімав, там, коротше кажучи, було кліпи вже трошки, ну, але кажу ще раз, повторні моменти. І трошки розмовні відео були, але там гикав по 300 разів одне слово говорив. І було трошки, ну, теж, вже менше, більш знімав, десь були вже періодично нові відео, новий контент. Але на російській мові, на жаль. Але цей, що я хотів сказати. Просто, що жаль, що у 20-му році я не міг кожен день реагувати на ці продукти. Був би новий контент, новий продукт кожен день, нова реакція. Ну, тоді ще так не думалось. Тоді думалось, як зробити кліп, десь зняти ролик, десь раз на місяць, та й все. Ну, коротше. Коротше, так мінявся мій канал. І на кінець, до серпня 21-го, я вже почав. Уже у серпні 21-го я почав знімати кожен день реакції. Тому такі справи. Довго йшлося до того. Ну, дійшлося. Добре. Трошки відволіклися. Наступний смак. Значить, ми з вами прореагували на апельсину. Ось таку смакоту. Це на YouTube Short. Добре, наступну я виберу. Давайте полуницю напослідок ми лишимо. Давайте візьмемо вишню. Ось така вишня. Let's go, давайте реагувати. Я думаю, реакція буде коротка. Вона не може бути коротка, бо це дійсно довго реагувати. Поїхали, вишня. Добре, дві знову на YouTube Short по традиції. Давайте, let's go. Мамба зі смаком вишні. Ось така вишенька на торті. Давайте їсти. Поїхали. А ну, оцінка вишня. Угу. Вау, вишня класна. Розумієте, апельсин не дуже смачний. Не дуже люблю. Малина, ну так собі. А вишня полуниця найкраща. Вишня получає 10 балів. Смачно. Полуниця, скоріше всього, теж десятка. Ну, подивимося. Вишня божественна. Дуже смачна.
Ось, далі прилепилося. Ну, жуйчики. Колись продавали жуйчики, ну, щось наподобі того, мамба. Так уже і хочеться глотнути. Тому я глотаю. Дуже смачно. Десятка. The next. Це ми швидко жуємо. Забила трохи зуби. Дуже смачно. Вау, класно. Такий смачний смак. Я тут що подумав, коли я заробив, ну тобто, я знаю, що я 6 вересня ті мішки робив, коли я вам тоді казав, це яке число було? Тобто це який день тижня був? Вівторок. Я заплатив за дві бляшанки пива 56 гривень. Для того пацана, що я вам розказую, для себе. Блін, а я міг тих 50 гривень купити напій, я вам розказував у відео, чупа-чупс напій на 10 жовтня. Ну, знаєте, щоб не розібрали до 10 жовтня в тому магазині, а в тому місту вже треба йти. Бо у місті 45, а тут коштувало 50 недалеко від мого дому. Але тут, розумієте, вже нема того. А там ще, може, в магазині є. І, типа, я би міг купити за 50 гривень ту бляшанку. І прорахувати з вами на 10 жовтня. Блін, а тепер вже нема грошей. Все, на це розтрату і 50 гривень на ті дві пива. Це капець. Ви скажете, типу, можна собі дозволити пиво. Ну, я не люблю пиво. Я ліпше чупа-чупс би купив. Ну, коротше, добре, другим разом. А з тої роботи мені так і не подзвонили. Це капець. Сьогодні дуже багато контенту вийде, тому очікуйте. Добре, ми дві з'їли, і наостанок саме на солоденьке. Полуниця. Давайте оглянемо і відкриваємо. Мамба полуниця. Що ж, відкриваємо. Поїхали пробувати. Цікаво, смачно чи не смачно? Як думаєте, поки я відкриваю, напишіть в коментарях ваші догадки. Яка оцінка? 9 балів чи 10? Як ви думаєте? Поки я відкриваю, пишіть. Але я відкриваю. Дуже дякую ще раз вам за 13 тисяч підписників. Я думав, що я вчора ще наберу 13. Ну, все-таки краще круглого числа набрати. Це такий кайф. Але просто, знаєте, думалось, що набереться вчора. Ну, не вчора, значить сьогодні. Все одно добре. Що ж, друзі, давайте оглянемо. Так. Ось така мамба. З полуницею. Поїхали. Реагує Деніс Френлі і камеру туди-сюди бере. Ой, добре пою. Добре. Зараз ми дізнаємося, яка оцінка. Десятка чи дев'ятка. Поїхали. Вау, клас. Дійсно, саме найкраще. Полуницю я найбільше люблю. Зараз дожую і скажу оцінку.
так як я люблю, обожнюю просто полуницю найбільше, я все-таки порушу трохи нашу 10-бальну систему і поставлю полуниці 11 з 10. Ну, так вийшло. Бо, самі розумієте, я вже просто цим цим вкусняшкам дав по десятці вишневим апельсин. Ні, апельсин не 9. А все-таки це смачніше, ніж вишня, тому я поставлю 11. 11 балів з 10. Поїхали. Ще їм, але зуб вже болить. Ха, наївся називається. Поїхали. Здається, папірчик залетів у рот. Якщо ці два контенти виходять на 10-10, то вже на вечір вийде або кліп, або просто шорти. Бо тому що, зараз. Бо тому що головний контент вийшов вже тепер. Мені вийшло зняти весь контент сьогодні на 10-10. Такі справи, друзі. Поїхали. Ще одна. Дуже смачно. Блін, я вже наївся, але окей. Все, останнє, друзі. Фу, останнє, прощаємось. Радий, що все-таки YouTube закинув реакції, бо я думаю, почали писати на вечір, почитаю коментарі. Пишуть. Денис, у тебе впали переліни. Ще з вечора це читав, ви не думаєте, що я в день. Ну, деякі, ну, не всі читав, звичайно, вечір, то вже тепер під ранок, напевно, що хтось написав, не знаю. Пишуть, Деніс, упали переліни. Деніс, за тебе сьогодні невдалий день. Шорти не набрали взагалі ніяких перелідів. Там 30, я подивився, як лягав спати, 30 перелідів було. Під ранок вже 6 тисяч, десь на якихось 6, десь на якихось 10, 13, 16 тисяч, десь так. Коротше, обрадував мене, бо я думаю, блін, я назнімався, нічого зараз не набере. Я думаю, блін, якщо я ще наступні дні познімаю, не буде 0 перелідів на шорти, все, я лишаю шорти, бо розумієте? Я шорти не бажаю. Ну, в мене нема великого бажання до шортів. Але завдяки цими переглядами, що 6 тисяч, 10 тисяч, 20 набирається, я, це є мотивація для мене, і я знімаю шорти. Якщо б не було взагалі переглядів, лише 30-100 переглядів, я би шорти взагалі не знімав. А завдяки цим переглядів, які тримають мій рейтинг канала, я знімаю далі шорти, розумієте? Я так розстроївся вчора тут, на рану подивився, все, вернуло. Тоді все, окей, шорти далі набирають перегляд, як набирають. Ну, продовжую далі знімати. Таке ж правило. Розстроївся сильно, але нічого, добре, що роблять. Добре, та, що є. Все дожував. Так і в зуби забилось, ну, як же не забитися. Коротше, на цьому все. Якщо вам сподобалися ці всі на вигляд смаки, можете поставити лайк. Якщо YouTube не спише, пишіть побільше коментарів. Це, що я вас попросив, напишіть коментарі. З вами був Денис Френні. Дякую вам за перегляд цього відео. Очікуйте сьогодні багато шортів і відеокліп. Всім пока! Ой, значить, на YouTube шорт лишається. Апельсин 2 штуки. Малина також 2 штуки. Ось така малина весела.
вишня 2 штуки, ось така, і полуниця 2 штуки. Разом, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук на YouTube Short. Всім дякую за перегляд, гарного вам всім дня. Пока, друзі. А, ще подивимося на пачечку, ось така пачечка. Ось такі веселі малинка. Чекайте, бо вам добре видно було. Чекайте, бо сонце б'є. Це світло. Ось така полуниця малина. Мамба. Ось така весела апельсинка. Давайте я вам сфокусую. Чекайте. Ось така апельсина. Мені вишня найбільше сподобалась. Така весела і кумедна. Ось така. І ще раз на цих подивимося. Все. О, все. Тепер найчіткіше. Все, бувайте, друзі. Дякую вам гарно за перегляд. Йоу.